А коли прибули на те місце, що звуть череповища, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив Отче відпусти їм, бо не знають, що чинять вони, а як Його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли і дивились, насміхалися з ними й старшини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали, коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: Це цар юдейський. А один з розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: Чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався що й другий, і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те засуджений. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у Царство Своє і промов до Нього, Ісус, по правді кажу тобі, Ти будеш зо мною сьогодні в раю. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої, і сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус, Отче, у руки твої віддаю свого Духа, і оце прорікши Він Духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, Він Бога прослав, говорячи, дійсно праведний був чоловік цей, і ось натоп, який зійшовшись на видовище, це як побачив, що сталося, бив у груди себе, та вертався. Усі ж знайомі його, і ті жінки, що прийшли, були з ним з Галілеї здалека стояли. І дивились на це. Єрусалим готується до Пасхи, попереду свято Присників, чимало людей зібралося в місті, готуються споживати Пасху, готуються ось спожити ось те ягня пасхальне, і кожен розумів, наскільки це відповідально. Разом з тим Біблія говорить нам про те, що в Єрусалимі, попри те, все, що відбувається, ось та Пасха, яку звершують євреї. Бог звершує ще одну Пасху, починається щось, щось незвичайне, звершується щось особливе те, аналогів чому немає. Ми сьогодні дивимося, можливо, вдаль віків, ми дивимося на сторінки священного писання, ми намагаємось зрозуміти ціну, заплачену за нас, наскільки то складно, наскільки то тяжко було, наскільки то велика ціна, можливо, подібно готуючись до Пасхи, нас клопоти? У нас турботи, але хотів би одне питання задати для всіх нас, що сьогодні для мене говорить Голгофа. Вже ми звикли давати якусь характеристику тим чи іншим подіям, але що для мене особисто говорить приклад і жертва Ісуса Христа, що для мене говорить жертва Голгофи. Я читав перш над усе, це велика Божа любов. Коли ми дивимося на сторінки священного писання, починаючи від днів приходу Ісуса Христа на цю землю, і аж до Голгофи, до Гевсиманії, до початку страждань. Кожен крок Його на землі, кожна Його справа це прояв величезної любові до людей. Він бачив стражнене серце, він бачив знедолене людське життя. Він, щоразу бачачи людську долю, людське життя, він хотів помилувати. Він хотів допомогти, він хотів розв'язати. Більше того, апостол Іван, пишучи по Гефсиманію про цю вечерю, яку звершував Ісус, розпочинає тринадцятий розділ такими словами, каже: полюбив своїх, до кінця полюбив їх. Знаєте, не до якогось моменту, не просто досконалих, не якихось найкращих. Але полюбив усіх, полюбив до кінця. І ця велика любов, яка наповняла його серце, вона вела його на Голгофу. Не просто в Гевсиманському саду, не перед Синедріоном, не перед Іродом чи Пилатом, чи по дорозі на Голгофу, а він не зупинився. І навіть висячи на Голгофському хресті, він казав: Отче, прости їм. Бо не знають, що чинять. Він розумів ціль своєї місії, він розумів відповідальність своєї місії. Він, він розумів важливість цієї події. Це щось особливе відбувалося. Творець стояв перед творивом, Божий син перед грішниками, зодягнений терновий вінець. Йому не жаліли плювків, йому не жаліли ударів. В ньому його били й казали радій цар юдейський, його з нього знущалися, з нього насміхалися, але він мовчав, як агнець, і йшов на Голгофу, несучи на плечах своїх, тяжесть гріха всього людства, тих, що були, тих, що є, і тих, що будуть, щоб нас сюди викупити, оправдати, простити. І сьогодні, піднімаючи свій погляд на Голгофу, хай наш погляд побачить, наскільки величезна є Божа любов. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це наскільки великий гріх, коли ми дивимося на подію, яка сталася ось там на Головському Христі, сталося щось незвичне, що не було до цього часу. Ось там в Гевсимані, починаючи учні, розбіглися і залишили і Ісуса, ще дехто йшов туди до Синедріону, дехто здаля йшов за Ісусом, але висячи на Головському хресті розп'ятий. Він в тузі його серце наповнилося болем, не болем жалю за себе, але болем розлуки з небесним отцем Він каже: Отче. Для чого ти залишив мене, настільки ось те, що було споконвіку нероздільним, на Головському Христі, стало роздільним Отець і Син, стало роздільним, щоб нам на Голгофі, ось там дарувати прощення, відкрити небо, дарувати оправдання, наскільки величезний гріх, коли Ісус взяв на свої плечі гріх всього людства, Отець Небесний. Не зміг бути в спільності з цим гріхом, і там на Голгофі Отець і син вони розділилися. Наскільки великий гріх Хай скаже нам Голгофа? І ще один момент, на який хотів би звернути увагу, це те, що Христос спасає вчора і сьогодні, і скільки продовжується життя наше, допоки відкриті двері благодаті. Кров Ісуса Христа вона не втрачає сили, вона не зменшується. Пройшли століття з того часу, коли Ісус був піднятий на Голговському Христі. Може, ось сьогодні ніхто нам не покаже того місця, де був, де був закріплений, поставлений той хрест, але пройшли століття роки і жертва Ісуса Христа. Вона і сьогодні дарує свободу. Кров Ісуса Христа і сьогодні омиває від усякого гріха. І цій жертві немає аналогів. Жертви, які приносились в Ізраїлі, вони покривали гріх, приносились за певний гріх, але жертва Ісуса Христа вона звільняє від гріха. Жертва Ісуса Христа, вона дає свободу, вона дарує надію, вона для нас відкриває небо. Іван Лист Лука пише, описуючи ось цю подію, каже, люди стояли. І дивилися. Хтось із глибоким сумом, хтось із глибокою печалю, хтось з радістю, хтось з насмішкою, хтось радів через те, що ось той, через якого мали неспокій, більше його не буде поміж них. Хтось з глибокою скорботою, заливаючись сльозами, дивлячись на страждання Ісуса Христа, розумів доброго вчителя, його не буде більше спосеред нас. Каже, вони стояли зі слізми, дивились на це все. Хтось насміхався, хтось дивився, не розуміючи, що це відбувається. Але каже Боже Слово, коли це все сталося, то навіть і вояк сказав, що дійсно цей чоловік праведний був. Ми в цей день сьогодні, в ці дні, згадуючи життя Ісуса Христа, згадуючи його страждання, згадуючи його подвиг Голгофа, ми свій зір піднімаємо. На Голгофу, але що бачить мій погляд? Що я усвідомлюю в своєму серці, дивлячись на Голгофу, вірую вперед, що бачить мій погляд. Каже слово Боже, дорого куплені ви від вашого марнотного життя, викуплені і оправдані. Щасливі ми люди, коли піднімаючи свій погляд на Голгофу, ми бачимо там Спасителя, ми бачимо там жертву, яка, яка була за мене, звершена, яка, яка має місце у моєму житті, дивлячись, на яку я розумію мені відкрите небо, дивлячись, на яку я приймаю Божі обітниці і Божу милість, хай Бог нас поблагословить. Ми разом нині будемо дякувати Господеві за подвиг Голгофи. Ми разом будемо молитися, щоби Бог поблагословив підняти свій зір туди. Може, у десятки віршів. Сотні псалмів вони закликають підніми свій погляд на Голгофу. Але хотілося б, щоб не просто, можливо, думками ще якось, але щоб піднявши свій погляд. Ми зрозуміли ціну, заплачену за нас. Ми зрозуміли, ми зрозуміли те, що говорить для нас Голгофа. Хай прославне буде Господнє ім'я там, де ми є. Ми разом піднімемося і будемо молитись. Амінь. Галілуя, хвала, і слава тобі, Господь. Алілуя, подяка Тобі, Боже наш ми величаємо ім'я Твоє Господи. Ми прославляємо Тебе за подвиг Голгофи, Боже, за Твоє спасіння, Господи. Ми сьогодні, в ці дні, ми звертаємо свій погляд туди, на сторінки священного писання. Ми дивимося на твою жертву, на те, що ти звершив ради нас, ради спасіння нашого, ради викуплення нашого, Господи, і ми розуміємо, як тут дорого. Господи, ми не знаємо, чим ми стали особливими для Тебе, що ти так дорого заплатив за спасіння наше. Ціною життя свого сина, Господи, ціною Ісуса Христа, Господь, і кожна капля там на голові говорила про те, що Ти нас полюбив. Полюбив до кінця, полюбив все ціло, Господи. Слава тобі, Аллилуйя, хвала Тобі, Боже, Хай буде благословене ім'я Твоє, Хай буде прославне в серцях наших, Боже. Боже, сьогодні, піднімаючись свій погляд на голову, ми до кінця не можемо зацінити. Ми не можемо свідомити, як то дорого обійшлось для Тебе, Господи. Але ми щиро вдячні тобі за твою превелику любов. За Твою милість, Господи, що Ти не погнушався нас людей, Ти прийшов на цю землю, Ти прийшов, Ти виконав закон, ти виконав Писання, Ти за писанням помер, і ти за писанням воскрес, слава Тобі! І в Тиму Воскресінні, Господи, оправдання наше в Твоїй жертві, спасіння наше. Слава Тобі, слава Тобі! Аллує, хвала Тобі, Боже. Ми прославляємо ім'я Твоє, Господи, і наше бажання в цей час вечоровий разом. Прославити тебе, Господи, за подвиг Олгофи, за твою любов, за спасіння, слава тобі, Алілуя! хай буде прославне і благословений ім'я Твоє, Боже наш, ми нині просим. Благослови час цього зібрання, благослови кожну проповідь, благослови кожен псалом. Те, що буде, хай буде для збудування, хай буде для зміцнення в вірі, Боже, хай підбадьориться дух народу Твого, Господи. Ми розуміємо те, що прийде час, і Ти з ласки Твої ми зберемося разом. Ми разом на цьому місці прославимо ім'я Твоє, Господи. Ми просимо, благослови кожного з нас, де ми знаходимося, де хто є, Боже. Благослови Твоєю благодаттю, благослови. Твоєю потіхою благослови твоєю милістю, Боже, хай прославиться ім'я Твоє. Ми за все тобі приносимо щиру хвалу і подяку. Будь благословений, будь прославний і будь восвеличений, як вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.